Під Верховною Радою знову пікетують шахтарі. Будівлю парламенту посилено охороняють. Там виставили додаткові підрозділи міліції. Гірники вимагають виплатити їм заборговані зарплати, не закривати шахти, а міністра енергетики відправити у відставку. Підтримати своїх же шахтерів, да, Западної України, яким от їм не платять. І у нас Донецька область, Красноармейський район, там теж шахти, теж вже 4-5 місяців задовженість у людей. Їм не платять заробітну плату. Ми є шахтарі. Ми живемо від того, що ми добуваємо вугілля, ми даємо вугілля вчасно, зарплату нам не дають вчасно. Пояснюють на те, що треба шахти закривати, що вони є, ну, нерентабельні вони є. Ми не прийшли сьогодні пропіаритися, як піариться зараз ДТЕК, опозиційний блок. Розумієте, ми не за то. Так, ми підтримуємо їх в тому, що Демчишина треба зняти,